Півсотні матерів, дружин, сестер, подруг військовополонених долучилися до автопробігу містами України, про що розповіли родичі воїнів у Хмельницькому. Поміняв викладацьку діяльність на військову. Як багатодітний батько та колишній лектор з Хмельниччини став військовим розвідником із позивним «Профі». Помічник учителя. Чи вистачає на Хмельниччині асистентів викладачів в інклюзивних класах? Півсотні матерів, дружин, сестер, подруг військовополонених долучилися до автопробігу містами України. Вони їдуть від міста до міста, ночують в хостелах та надіються, що їх почують і не залишать один на один із бідою, каже мати полоненого строковика Максима Інна Тютюн з міста Суми. Після того, як їх вивезли до Російської Федерації, зв'язок всякий прервався. Ні Червоний Хрест, ні оці ООН, ніхто нічим не може нам допомогти. Наших дітей, які не існує. У кожному місті родичі військовополонених проводять акції. У Хмельницькому мітинг відбувся сьогодні в середмісті. Слава полку Азов! Слава полку Азов! За словами організаторки з громадської організації «Волю захисникам Маріуполя» Анни Пажери, автопробіг розпочався та закінчився в Києві. За кілька днів учасники мають відвідати 10 міст України. Я сама з Одеси, але тут зібралися люди з усіх міст України. Ми влаштовуємо автопробіг для того, щоб нагадати нашій країні, нагадати міжнародним організаціям про те, що наші рідні знаходяться в полоні вже близько півтора року. Вони обороняли місто Маріуполь і зараз якось про них так вже і не згадують. Сина нічим же ж не можна замінити, своє дитя не можна замінити ніким і нічим. І тому ми будемо ходити, ми будемо набридати, ми будемо весь час нагадувати про те, що наші діти там. Нам нічого в цьому житті не потрібно, крім наших дітей. По свідченням тих хлопців, хто виходили з полону, то він знаходився в Камишин Волгоградської області. Ні зв'язку ж, звичайно, ні листів, ніякої інформації нам у мене немає, мені не надають офіційні інстанції нічого. Жителька Маріуполя Євгенія, яка наразі живе в Одесі, розповідає, в травні минулого року з військової частини повідомили, що її чоловік Олександр загинув. А в листопаді, після обміну полоненими, жінка дізналася, що її Олександр живий, і після перебування в Оленівці його перевезли в Горлівку. Відтоді, каже, добивається його повернення. Звісно. Я б'юся, я добиваюся обмінів, я б'юся за те, щоб він повернувся. Я навіть не знаю, де він знаходиться. Надія Шевченко з Житомирської області каже, її звуть матір'ю всіх строковиків, бо строковиком потрапив у полон її син Олександр, і вона виходить на акції за всіх дітей. Ну, вони всі виходили з Азовсталі за наказом Головнокомандуючого зберегти життя. І перед виходом 18.05 він передзвонив, сказав, мама, все буде добре, чекай мене, я скоро повернусь, вір і жди. 18 числа буде вже рік і 5 місяців, як мій син знаходиться в полоні. В ворожому полоні йому виповнилось 21 рік. Надія каже, доєднується до кожного заходу на підтримку полонених. Наш син безпосередньо знаходиться в місті Горлівки. Місто знаходиться на межі з війною. Вони прикриваються нашими дітьми. Ми переживаємо, щоб це не була друга Оленівка. Те, що було, той теракт жахливий. Ми досі деякі не знають, що з їхніми дітьми, що з їхніми чоловіками, братами і сестрами, які були в тому 200-му баракі, якого розбомбили. До акції долучилися і матері та дружини військовополонених, які зараз живуть у Хмельницькому. Це було дуже важливо для мене. Наш крик до суспільства. Ми кричимо про нашу біль, щоб всі почули про те, що нам потрібно повернути їх якнайшвидше. Родичі військовополонених вирушили в автопробіг хто своїм транспортом, хто автобусом, наданим організацією «Я Маріуполь», каже маріуполька Анастасія. Приходимо в Києві в «Я Маріуполь», туди завжди нас приймають і будь-які наші ініціативи підтримують. Цього разу нам надали автобус з водієм. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Пам'ятний знак на місці загибелі льотчика Миколаївської 299-ї бригади тактичної авіації, героя України, капітана Олександра Корпана, встановили у Старокостянтинові. Про це Суспільному розповіли у прес-службі 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Як розповідають у прес-службі бригади, з перших днів повномасштабного вторгнення командир авіаційної ланки Олександр Корпан виконував бойові завдання та знищив понад 100 військових машин та танків російської армії. Під час виведення техніки з-під російського ракетного обстрілу 2 березня 2022 року літак Олександра був уражений і загорівся. Тоді капітан Корпан відвів охоплений полум'ям літак від аеродрому і ціною власного життя врятував життя побратимів і цивільних мешканців міста Старокостянтинів. Поміняв викладацьку діяльність на військову багатодітний батько з Хмельниччини. Захищати Україну пішов у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Нині колишній лектор – військовий розвідник з позивним «Профі». Коли повертаюся в цивільне життя, навіть там під час відпустки, то соціалізуватися трошки важче, тому що в нас трошки інші проблеми, ніж в цивільних людей, там, які ходять, там, вибирають там, якісний шталь, там, яке ж вино на вечір вибрати і так далі, то тому якось на це дивно дивитися, які в людей проблеми там. Боєць з позивним «Профі» – колишній викладач одного з вишів Хмельниччини. Нині – військовий розвідник. Лекції студентам, говорить, не читав понад півтора роки – з початку повномасштабної війни. 24-та застава, як і всіх, мабуть, що з самого ранку в ліжку, дзвінок кума – вставай, проспиш всю війну. Пішов на роботу, відчитав лекцію і після лекції одразу військкомат. Сказав студентам, що, мабуть, що ми більше з ними не зустрінемося. Іти воювати чи ні, каже, не розмірковував. В мене троє дітей плюс ще прийомний син. Прийомний син в перші години війни попав в полон, тому в мене якби не було багато часу там на вагання. Потім була підготовка та служба в територіальній обороні. Про сьогоднішні будні розвідника каже так. Гуляти по лісах, десь трошки промокнути, коли дощ, поспати на природі і не тільки в теплу ніч таку літню, а трошки хто любить погодувати комарів, хто десь любить промокнути, такий екстремальний відпочинок, скажімо так, активний. Але робота з людьми на природі. Чим займатиметься після перемоги, говорить, ще не вирішив. Можливо, розвиватиме власний бізнес. Перемога ж для нього, говорить, це щонайменше повернення всіх українських територій. Ми ж українці не такі, нам чужого не треба, ви наше не чіпаєте, от і все. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков, Ярослава Антошевська, Суспільне новини, Сумщина. На Хмельниччині двом родинам загиблих прикордонників вручили державні нагороди. Про це Суспільному розповіли в Національній академії Державної прикордонної служби України. Так, указом президента прикордонників старшого сержанта Олексія Решетняка та сержанта Миколу Ментуха посмертно нагородили орденами за мужність 3-го ступеня. Старший сержант Олексій Решетняк проходив військову службу в підрозділах Луганського прикордонного загону. Влітку минулого року під час ведення стрілецького бою з російськими військами старший сержант Олексій Решетняк отримав кульове поранення, несумісне з життям. Він загинув 9 червня 2022 року. Сержант Микола Ментух у жовтні 2022 був призваний на військову службу по мобілізації, а з березня 2023 прикордонник виконував свій обов'язок в зоні ведення бойових дій на сході держави. 2 квітня 2023 року, виконуючи бойові завдання на Донеччині, загинув. По закінченню Французької революції розпочалися події які? Зміна влади, встановлення республіки, визначення головним консулом. Консулом було визначено Оля кого? Наполеона Бонапарта. У дев'ятикласників ліцею номер 15 імені Олександра Співачука урок всесвітньої історії. Вчителька Аліна Вегера розповідає про Французьку республіку і ставить учням питання. На чергове з них відповідає Ольга Бучина. Встановлені як консул, першого консула держави. Письмове завдання дівчина виконує на машинці Брайля. Має діагноз незряча, говорить її мати Оксана. Це патологія при народженні і в такому розумінні, як зір, його немає. Так вона бачить трошки кольори. І дійсно є світловідчуття, але звичайним текстом або бачити малюнки вона не може. Я пишу на машинці з 4-3 класу, на ноутбуці пишу з класу
6-го, тому я звикла, я пишу в такому ж темпі, як мої однокласники. Коли йдуть якісь тестові роботи і треба подумати, то, можливо, деколи перепитую, але зазвичай, ну, якщо диктують питання, але якщо класна робота, я пишу в рівному з ними темпі. У ліцеї номер 15 із 1800 школярів 48 із особливими освітніми потребами. З ними працюють 20 асистентів-учителів, розповіла директорка навчального закладу Алла Кіящук. Асистент вчителя, звісно, це помічник вчителя. Але в реалії такі, що багато зусиль асистент вчителя прикладає допомоги саме дитині. Дуже різноманітні проблеми є у таких дітей, починаючи від санітарної кімнати і їдальні, закінчуючи підготовки до уроку, а також концентрацію уваги на самому уроці. Асистенти вчителів працюють у кожному класі, де є діти з особливими освітніми потребами. Зі слів виконуючої обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольги Кшановської, у Хмельницькій громаді таких класів 269. Потреба взагалі в корекційних педагогах і в асистентах вчителя або вихователя є. В нас на сьогодні є велика кількість вакантних посад. Ми відкриваємо дані групи і дані класи, але, на превеликий жаль, маємо голод педагогічний. Це не тільки в напрямку інклюзії. Взагалі, в зв'язку з воєнним станом маємо певні такі проблеми. Історичний диктант буде з взаємоперевіркою. Поряд із дев'ятикласницею Ольгою Бучиною асистентка вчителя Анжела Онофріюк працює з нею з 4 класу. Для роботи з ученицею, розповіла, опанувала шрифт Брайля. Це мені дуже допомагає в моїй роботі, і я дуже сподіваюся, що це допомагає вчителям, тому що я допомагаю їм перевіряти контрольні, самостійні, лабораторні. Ну і, звичайно, працюючи в парі з вчителями, така в нас тісна співпраця, і я готую, звичайно, адаптовані матеріали для неї. Анжело Онофріюк показує, як виглядають адаптовані матеріали для дітей з порушеннями зору, на прикладі карток для уроку біології. З різних матеріалів я це виготовляю, так щоб можна дитина могла розрізнити саме будову. Так? І все це шрифтом Брайля підписано. Ну, намагалися давати такі елементи прості, щоб вона зрозуміла саме склад, з чого складається, як будується. Ну, а вже вчитель далі, використовуючи ці матеріали, їй пояснювала, що, яку функцію кожна частиночка має. Ми ведемо діалог, яка є потреба її в підготовці її до уроку, якщо вона потрібна. Там вона, можливо, ми сьогодні працювали стрічкою часу, то вона допомогла якраз заготовку зробити стрічки часу, аби не забирати час на уроці. Так учителька історії Аліна Вегера розповідає про свою співпрацю з асистенткою і додає. В цілому вона зазвичай допомагає під час написання там тестових робіт, діагностичних якихось робіт. Коли ми вивчаємо карикатури, коли ми вивчаємо або говоримо про портрети, зображення, там карти, то Анжела Анатоліївна, вона її зазвичай переповідає і переказує. Про важливість асистента вчителя говорить і учениця. Ми з нею дуже схожі характерами. Нам легко комунікувати, вона мене підтримує часто. І, ну, звісно, за стільки років ми вже дуже зблизилися. І в неї бувають труднощі, але вона каже, що вона не залишить мене, вона мене доведе до кінця, бо от ми вже разом. Асистент учителя, зі слів виконуючої обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольги Кшановської, є частиною команди супроводу, яка відповідає за індивідуальний розвиток дитини з особливими освітніми потребами. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.